10 цивільних окупанти поранили на Сумщині. Скинули на область до 20 керованих авіабомб та атакували безпілотниками. А Запоріжжя напередодні обстріляли фабами 500. Там 16 потерпіли. Сили оборони пригальмували ворожий наступ у напрямку Катеринівки на південний схід від Курахового. Це вдалося зробити українським воїнам із 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади разом із побратимами із союзних підрозділів. Вони дали відсіч окупанту по обидва береги річки Сухі Яли. Удар по середмістю Бейрута, вибухи в порту Ємену, нові удари по сектору Гази. Ізраїль не піде на мир, доки бойовики Хезболи не залишать південні райони Лівану. Через це протестують родичі заручників, яких досі тримає Хамас. Бояться, що нова ескалація завадить поверненню рідних. На виборах в Австрії перемогла ультраправа партія «Свободи». Вона спирається на нацистську ідеологію, виступає за обмеження мігрантської політики та за дружбу із Росією. Перший сніг в Україні. Білим накрило частину Прикарпаття та Закарпаття. Переважно замило високогір'я, на горі Піп Іван – справжня зимова казка. Температура повітря опустилася до -5.